Неперевершений народний спів, запальні танці, творчість перевірена часом. Усе це про ансамбль пісні і танцю «Поділля» Вінницької обласної філармонії. Днем артисти гостювали в Черкасах і дивували місцевих глядачів. Створений у повоєнний час, колектив «Поділля» є одним з найстарших і найповажніших на теренах Вінниччини. Артисти виконують переважно автентичні подільські пісні. Подільський колорит взагалі в музиці чути. Це, зокрема, в нас на Вінниччині народились такі композитори, як Микола Дмитрович Леонтович, Ніщинський. В Леонтовича, мабуть, тому музика така популярна, бо він брав, черпав з джерела української пісні. Колектив «Поділля» добре знаний не лише у Вінниччині, а й за її межами. Артисти неодноразово виступали на сценах Молдови, Англії, Франції, Швейцарії та Польщі під керівництвом заслуженого артиста України Анатолія Кондюка. До Черкас колектив завітав не вперше. 3 роки тому артисти «Поділля» вже виступали на сцені обласної філармонії. Генеральний директор Вінницької обласної філармонії кілька років назад започаткував серед філармонії України такий така домовленість, щоб не завмирала українська культура, регіони між собою спілкувалися. І тому десь раз в рік, раз в кілька років між філармонією обмін колективами. До нас приїжджають ваші колективи, як академічні, так і народні. І так само до вас. Минулого року був камерний оркестр «Арката», академічний камерний оркестр «Арката». Зараз ми приїхали академічний ансамбль пісні танцю «Поділля». Зараз дуже важко отримати такий колектив, щоб ентузіазми довго не потримується колектив, бо у всіх є сім'ї, діти, треба годувати. Тут хоча б невеликі, але є зарплати. Тому дякуючи цьому у нас збереглися колективи, які пропагандують культуру українську. Тому що, як ми бачимо, в Європі, в багатьох країнах цього немає, вони втратили цей момент, а відновитися вже неможливо. Тому в нас це збереглося, і коли там навіть французи, коли бачать наші костюми і чують пісні, вони дивуються і кажуть, які ми молодці, що це змогли зберегти. У них вже це дуже рідко. Практично неможливо побачити. Ансамбль пісні танцю поєднує традиції і сучасність. У ньому чимало молодих артистів, які роблять перші кроки на сцені, та добре знаних співаків. Сама з Вінниччини. Це моя батьківщина і це мені близьке. Хоча я починала працювати з Дніпропетровської філармонії, ансамбль «Славут» такий був. Я починала свій шлях звідти, попрацювала там 1,5 року, а потім, коли сформувався наш ансамбль пісні танцю «Поділля», мене переманили сюди, і я прийшла сюди, тому що це моє близьке. Як я знаю, черкаський хор, він більш грудного, такого насиченого тембру. У нас також є грудний тембр, але в нас є ще підголоски, ми так називаємо зараз, чуть-чуть академічного плану. Тобто є вплив оцього, характерний такий вплив академічного, вивідний. Вокалістка співає. Сьогодні ви, до речі, почуєте, в нас в репертуарі багато є, так як ви знаєте, що Леонтович – це наш земляк. І ми сьогодні вашому глядачу запропонуємо і з його репертуару пісні. І ми внесли свою нотку цю народного плану, тому що він як академічний писав. А ми з народним таким впливом сьогодні побачите, послухаєте. Ансамбль пісні і танцю налічує 70 учасників. Більшість артистів – випускники та студенти Вінницького училища культури та мистецтв імені Леонтовича. Чому я сюди прийшов? Мені тут подобається, тут рівень, тут прекрасний викладач. Мене тут все влаштовує, все подобається. Опит – це концерт, це гастролі, це прекрасно завжди. Великий зал, це не передається відчуття, неймовірно. Всі України ми їздимо. Всі города перечисляти не буду. Здебільшого ми їздимо на гастролі, на базі репетируємо, в філармонії Вінницькій виступаємо. Життя прекрасне і ми цим користуємося в танці, показуємо це всім. Виступом у Черкасах ансамбль пісні танцю відкрив гастрольний концертний сезон. Пізніше виконавці поїдуть до Кропивницького, а весною вирушать в тур Західною Україною. Тож пропонуємо вам переглянути їхній неперевершений виступ та поринути у справжню подільську атмосферу.
Вірші Олександра Афанасьєва Чужбинського, музика Анатолія Кондюка, обробка Віктора Волкова. Кобза. Моя кобза.
хилися гір.